15-й ювілейний Fashion Time стартує у Рівному наприкінці березня. Цього разу організатори знову підготували безліч родзинок. Однією з таких є показ автентичного одягу Володимира Дзьобака. Колекцію вперше презентують на рівненському Fashion Time. І участь в ній будуть брати відомі рівняни – актриси, співачки, спортсменки та інші публічні жінки. Перший, хто побачить цю колекцію в тому вигляді, в якому зараз готують фахівці, буде перше презентовано на нашій ювілейній події. Для мене, як для організатора цієї події, це є дуже знаково. Колекція його одягу налічує 15 костюмів в українському стилі. Це автентичний одяг Волинського регіону. Цим проєктом ми займаємося давно, там понад 7 років. І на цей показ ми хочемо підготувати приблизно 15 костюмів абсолютно різних, з різних районів. Пані Оксана, вона, наприклад, знята буде в Володимирецько-Сарненському костюмі. Це традиція, це кінець 19-го, початок 20-го століття. Обличчям ювілейної модної події стане засновник проекту Оксана Ігас. Крім того, головним кольором Fashion Time цього разу обрали тренд 2017 року грінері, який уособлює свіжість та весну, а девізом – знайти, відчути, зберегти. Метою проведення нашого проєкту є в тому числі пошук тих людей, які вже відчули у собі покликання до творчості в різних її проявах, як може дати Fashion Time. І я дуже в хорошому сенсі слова горда з того, що є декілька імен, які зараз абсолютно самостійні, але стали вони такими завдяки першій рівному модній події Fashion Time. Серед новинок 15-го Fashion Time – VIP-фешн-івент, спеціальний показ автентичного одягу в ресторані «Бармаки», форум, на якому рівняни розповідатимуть свої історії успіху, які досягли завдяки модним показам, та багато іншого. 29 березня ми будемо мати такий невеличкий сюрприз і екскурсію у одного з наших рівненських виробників торгової марки «Голджик». І, власне, 30 і 31 березня у нас будуть вже головні покази. Ювілейний Fashion Time триватиме протягом останнього тижня березня. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.